Мови про оновлення очисних споруд. За кілька хвилин вода для міністрів і простих людей. У чому різниця? І вода була кривава. Також ви дізнаєтесь, яку воду пити краще – бюветну, фасовану чи з-під крану. Наша риба в водопроводній воді, вона все одно вже не виживе. Яка вода вбиває рибок? Так як пройшло отравлення її організму органічними соєдиненнями. А прямо зараз міфи та правда про мертву і живу, святу і прокляту воду. Вже багато років три корочки дарують продукцію найвищої якості. Ми використовуємо лише свіжоспечений хліб. Обираємо тільки найкращі інгредієнти. Бекон. Сметана та цибуля. Ось тобі сметана! Холодець із хроном. Чувак дістав уже! Все для виняткових смаків. Досить базікати. Три корочки були першими сухариками в Україні. Замовкни вже. І залишаються вашими улюбленими. Три корочки. Менше розмов, більше хруст. Наслідки спортивних травм. Біль у суглобах. У спині. Щоб подолати окови болю, використовуйте Долобене. Формула з трьох компонентів надає Долобене довготривалу ефективність. Димексид швидко проникає в зону болю та доставляє інші компоненти. Долобене долає біль, запалення і повертає свободу рухів. Долобене. Зняти біль допомагає, радість руху повертає. А з пивом ти не помилився. Так, але... Що, але? Класне пиво! Вибачте, я переплутав. Ось ваше пиво. А це яке? Оболонь преміум. Тоді принеси нам краще ще оболонь преміум. Додавання рису в оновленій рецептурі оболонь преміум створює м'який преміальний смак, який не сплутаєш з жодним іншим. Оболонь преміум – преміальне пиво твоєї батьківщини. Покриття на кожному кроці. Покриття у кожному погляді. Покриття у кожному домі. Покриття, що завжди навколо. Покриття, яке можна почути. Покриття, яке можна відчути. Покриття, якого можна торкнутись. Покриття для кожного з нас. Найкраще покриття у ваших руках. Алло, привіт, як справи? МТС. На крок попереду. А ви вмієте зберігати секрети? Я – ні. Тому, коли мене питають, у чому секрет мого сяючого вигляду, я відповідаю – 1,5 літра Моршинської щодня. Справжня, природна, карпатська. 1,5 літра Моршинської щодня оновлюють мій організм. Як результат – відмінне самопочуття та чудовий вигляд. Моршинська. Ви відчуваєте? Інші бачать. Які помідори вродили цього літа? Соковиті, великі, смачні. Щедрий врожай для томатного соку «Садочок». Завдяки власній переробці «Садочок» знає, як перетворити стиглі томати на густий і поживний томатний сік. Джерело здоров'я і багатого смаку. «Садочок». Натуральність на першому місці. За німецькою традицією, після доброї праці має бути добре пиво. Тож, коли ви смакуєте традиційне німецьке пиво «Хольстен» після роботи, німці відчувають це та бажають вам смачного. «Хольстен» – смак німецьких традицій. Вірна картопля, нарізана хвилястими скибочками, робить смак чіпсів люкс хвилясті ще більш насиченим.
Люкс хвилясті. Відчуй хвилю на смак. Активія представляє. Колись я теж, як і інші жінки, не зважала на дискомфорт у животі. Доки не почала вживати Активія. Активія завдяки особливим біфідобактеріям Actiregularis допомагає швидше позбутися зайвого. Активія – легкість для мене та комфорт для мого кишечника. Відчуйте легкість без зайвого з Активія і ви. Субота. Цієї суботи вмикайте світ на виворіт, і ви побачите, як міни 70-х убивають і сьогодні. Камбоджа входить в список самих замінірованих стран планети. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. У суботу о 10.10 на 1+1. Крик болю чи то душі, чи то тіла. Хвилин за сім Гала зникне, але до того жінка ще встигне впасти і погарчить. Потім стане і перехреститься. Третє липня, субота, яку і побачили журналісти ТСН у наступні півгодини. У студії Марина Леончук, вітаю вас. Надзвичайні події розгортаються в Норвегії. Жертвами кривавої бійні стали щонайменше 92 людини. Саме такою запам'ятаємо цю суботу. Я бажаю, щоб новини у вашому житті завжди були приємними. До побачення. Всім в ефірі найсмачніше кулінарне шоу «Смакуємо». Ще півроку тому це було звичайне чоловіче ім'я, а сьогодні це співачка, яка відстоювала честь нашої країни на Євробаченні. Сьогодні в нас в гостях «Смакуємо», і ми побачимося рівно за тиждень. Репутація. Доброго ранку, це програма «Ремонт Плюс» і я дизайнер Левко Давидюк. Якщо ви прокидаєтесь разом з нами, то я надіюсь, хороший настрій, принаймні на сьогоднішній день, вам гарантовано. А я вже познайомився з героями нашої сьогоднішньої програми. Це чудова молода пара Валентина та Євген. І я постараюся втілити для них всі свої ідеї і створити максимально вишуканий і комфортний інтер'єр.